Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні в Тернополі в управлінні цивільного захисту населення облдержадміністрації планують випробувати нову систему оповіщення. Черговий цього управління Анатолій Крук розповів нашим кореспондентам, що дата початку випробування може зміститися на день або два. Сьогодні планувалося запуск та налаштування нової системи оповіщення, яка змонтована на території області. Можливий варіант, що запуск та налаштування буде перенесено на 17-18 число. По приїзду представника фірми «Озон» з Дніпропетровська буде надана додаткова інформація. Запуск системи буде проводитися з включенням електросирен по області, з включенням, переключенням FM, двох FM-радіостанцій, двох каналів телебачення та дротового радіомовлення. Анатолій Крук розповів, що нова автоматизована система оповіщення, на відміну від старої, негабаритна, працює на основі сучасних комп'ютерних технологій. Стара система оповіщення, вона 60-х років випуску, вона своє вже відпрацювала свій технічний ресурс, вичерпала свій технічний ресурс, вона енергоємка, багато містима, тобто займає багато місця і не дозволяє виконати всі функції щодо оповіщення, вибіркового оповіщення, тільки централізовано всіх і вся. А нова система, вона малоємка, на базі сучасних комп'ютерних технологій, дозволяє переключати ТВ-телебачення у FM-радіостанції, що стара не дозволяє. Дозволяє надавати інформацію по GSM-каналах, а стара не дозволяє цього зробити. За словами Анатолія Крука, після випробування у вересні нової системи оповіщення, її ведуть у дослідну експлуатацію. Це відбудеться наприкінці цього року. Дослідна експлуатація триватиме близько 2 років. Далі стару систему демонтують. Близько 200 людей взяли участь у всеукраїнському марші за тварин у Тернополі. Про це розповіла організаторка Людмила Чеховська. За її словами, після маршу учасники підписали універсал гуманності. Це вимоги заборонити використання тварин у цирках, створити зоополіцію, яка перешкоджала жорстокому поводженню з тваринами, та реабілітаційні центри для безпритульних тварин. Акція є всеукраїнською, вона пройшла у 24 містах. Її організовують осередки спільноти UA Animals, каже Людмила Чеховська. На заході побувала наша знімальна група. Ми на Тернопільському театральному майдані. У ці хвилини за моєю спиною збираються учасники маршу за тварин. Вони сьогодні пройдуть вулицею Руською та Замковою і повернуться на театральний майдан. Учасник акції Руслан Южин розповів, що для нього означає транспарант, який він тримає. Перш за все, захищати тварин і не використовувати, як вже неодноразово сказано, в цирках, знущатися над ними. Перед початком маршу учасники розповіли про своє бачення того, як захистити тварин. Зоряна Бинда скаже, одяг з хутра та шкіри можна замінити на синтетичний. Я хотіла сьогодні розказати про те, що насправді люди, які кажуть, що без шуби взимку можна померти, чи без шкірянки можна захворіти, трохи не мають інформації. І тому я розказала про сучасні технології, сучасні тканини і те, як одяг може врятувати навіть в екстремальних умовах в горах, а про міські умови тут і не треба навіть нічого казати. Це наш член сім'ї, її звати Мегі, їй 7 місяців. І сьогодні ми тут, тому що ми дуже любимо тварин. І ми проти того, щоб їх використовували на різних експериментах, тому що вони так само живі, в них є серце, душа, вони дуже люблять нас, все розуміють і відчувають так само біль, як і люди. За словами організаторки маршу Людмили Чеховської, у колонії йшли близько 200 людей. Тварини не іграшка! Тварини не іграшка! Ми за цирк, без тварин! Захист сокир, справа сильних! Мудро, криваве жлобство! Та
Таку акцію проводять втретє. Ми підписуємо універсал гуманності. Це є, власне, універсал звернення до Верховної Ради вже цієї каденції, де ми також перераховуємо свої вимоги. І усі учасники маршу, у всіх 24 містах України, де одночасно відбувався марш, підписується універсал гуманності. Ми тоді їх збираємо докупи і відправляємо органам влади. В універсалі гуманності підписали 192 людей, розповіла Людмила Чаховська. За її словами, універсал передадуть в організацію UA Animals до кінця тижня. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зоозахисна ініціатива UA Animals діє у Тернополі з 2016 року, розповіла Людмила Чаховська. За її словами, організація займається лікуванням, стерилізацією та прилаштуванням безпритульних тварин міста. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.